Чергова атака шахедів по Україні. Цієї ночі росіяни запустили 15 безпілотників. Скільки з них вдалося збити? Звідки запускали баражуючі боєприпаси? Про це розпитаю Юрія Ігната, речника командування повітряних сил ЗСУ. Вітаю вас, пане Юрію, але перш слава Україні. І перш за все, я хочу вас привітати у вашій особі, повітряні сили, всіх військовослужбовців, які нас боронять у повітрі, з Днем сухопутних військ, і подякувати за захист. Ну, дякую. Ну, зрештою, це подяка, мабуть, тим, хто нашим колегам, у нас рід повітряні сили, але, зрештою, хочу одразу отак от відповісти на подяку і запитання, тому що командувач повітряних сил вже в себе в телеграмі теж привітав і подякував за роботу воїнам сухопутних військ, висловив, власне, думку, що і наші підрозділи, воїни повітряних сил сьогодні і в небі, і на землі, на передовій теж захищають поряд з ними нашу державу, зокрема і воїни стрілецької бригади повітряних сил, які, власне, саме на передовій поруч з сухопутними військами беруть участь у боях. Звичайно, хотілося б краще прикрити, як зазначив командувач у себе в пості, хотілося б мати більше засобів для того, щоб прикрити наші сухопутні війська з повітря, надати їм більше авіаційної підтримки. Це дуже потрібно сьогодні їм там, адже вони стоять, власне, на передовій, на рубежі, де стоїть, ну, цей рубіж, це рубіж нашої країни. Тобто від них залежить напряму, вистоїть наша держава чи ні. Тому дійсно хочеться подякувати усім, хто сьогодні там боронить, усім сухопутним військам. Велику подяку. І тепер перейдемо до наших щоденних реалій. Вчора бачила повідомлення про те, що тривога лунала ввечері у центральній і навіть у східних регіонах, і в деяких більш західних. Вночі знову ж таки була тривога, ракетна небезпека. Розкажіть нам, що це було? Ну, власне, тривоги наші громадяни вже навчилися розрізняти одна від одної. Так, вчора було застосування авіаційного озброєння, авіаційних засобів ураження, таких як ракет Х-59, дві було знищено на Запорізькій і Дніпропетровській області, про це повідомило повітряне командування «Схід». Ну, вже з вечора почались звичні для нас атаки шахедів. Цього разу летіли вони вже з району Балаклави, з тимчасово окупованого Криму. 15 безпілотників атакувало, заходили вони, ну, як зазвичай, з півдня країни, ну і знищувались підрозділами вже мобільних вогневих груп, які, як я вже не раз говорив, дедалі ефективніше відпрацьовують по шахедам. Ну, сьогодні не було 100% результату, на жаль, 9 з 15 знищено. Ну, але і не всі безпілотники досягли бажаних цілей, скажімо так. Не досить інформацію, скажімо так, достеменно. Ось таким чином відпрацювали і впливають, звичайно, на ці процеси, ну, мається увазі відбиття повітряного нападу, погодні умови, зрозуміло, що нічний час, туман, хмарність заважають більш ефективно відпрацьовувати. Але все ж таки сьогодні теж був результат. Ну і протягом іншого часу, там нічний чи денний час, можуть бути тривоги. Це застосування балістичного озброєння, імовірність його застосування. От те, що було минулої ночі у столиці, це, власне, робота балістики. Так, тому всі прекрасно маємо усвідомити і розуміти, що балістика – це надзвичайно швидко, і реагувати потрібно на це швидко. Якщо є загроза застосування балістики, то це серйозна небезпека. Навіть і тривога не завжди може бути оголошена, коли ворог її застосовує. На жаль, от такі реалії сьогодні. Якщо є інформація в повітряних сил, в наших партнерів, в розвідок, то, звичайно, буде повідомлятися, що готується такий удар. Але не завжди така інформація є в нашому розпорядженні. Пане Юрію, на даний момент є загроза будь-яка? Ну, на даний момент бачимо, в повітрі перебуває близько до 10 повітряних цілей. Це і безпілотники ворожі, і літак радіотранслятор. Ну, і також ворожі винищувачі патрулюють в Донецькій та Луганській областях. От, власне, така ситуація зараз на ранок.
Тоді поговоримо про озброєння, ті ж самі шахеди. У РФ заявляють, що модернізували їх. Те, що вже побачили наші сили ППО, це те, що їх перефарбовують у чорний колір. Під час останнього наймасштабнішої атаки дронів більше 70 було їх. Але днями один із російських генералів заявив, що швидкість нових партій шахедів, вона збільшена утричі. Тобто з 200 кілометрів вони на годину до 600 або навіть і більше. І от перш за все, наскільки це реально? Чи є у вас інформація, яка підтверджує такі заяви? Але головне, як це впливає на збиття? Наскільки може бути ускладненою робота наших сил протиповітряної оборони? Ну, Іро, я вже вчора, зрештою, спростовував цю інформацію дещо. Вона була, вона з'явилась в ефірі інтерв'ю на Russian Propaganda каналах, якийсь дідушка-генерал подивився, прочитав новини від іранського оборонпрому, що вони винайшли шахет, який вже там має реактивний двигун, він так теж в чорному кольорі, і швидкість його досягається там 600-800 кілометрів. Ну і дідушка вирішив, що він уже є в розпорядженні Росії і що вони їх вже проти нас застосовують. Ну це він прийшов на це інтерв'ю в генеральській формі. Так, ну і відповідно наш інформаційний простір швидко наповнився от такою інформацією, таким вкидом якимось незрозумілим. Поки що жодних таких варіантів немає. Невідомо взагалі, чи збирається Іран надавати Росії ці безпілотники, і чи взагалі він їх виготовляє вже серійно, чи це просто показ на одній з виставок. Що сказати можна до такого виробу, то це його характеристики. Ну, фактично, якщо на безпілотник ставлять реактивний двигун, то це вже не безпілотник, це вже фактично крилата ракета виходить. Так, відповідно, вартість її виготовлення росте в десятки разів. Ну і тактикою технічні характеристики схожі на звичайну крилату ракету. Ну і виготовлення таких виробів буде займати в рази більше часу, ніж це звичайні безпілотники з поршневими двигунами. Тому сприймати цю інформацію треба десь так. Тому і питаю вас, аби розвіювати ці фейки, і продовжу щодо балістичних ракет. От минулого ранку це було рахунок 8 із 8. Те, що ви вже сказали, нагадали нам, таких балістичних ракет збили наші сили протиповітряної оборони. Але балістична траєкторія, вона ж є і у ракет ЗРК С-300, С-400, які росіяни переобладнали під ціль «Земля-Земля». І знову ж таки з'являється інформація від військових аналітиків, і самі росіяни пишуть про те, що модернізують ці комплекси, а саме ракети, і збільшують їхню дальність до 500 кілометрів. Чи вже є випадки застосування таких ракет? І, можливо, де вони їх розміщують на окупованій території, і яку загрозу вони несуть? Ну, ви маєте на увазі, мабуть, перспективні комплекси, які вони хочуть зенітно-ракетні використовувати, но комплекс призначення ЗРК, зенітний ракетний комплекс, зенітне слово ключове, так, це те, що він призначений для ураження саме повітряних цілей. І дальність їхнього застосування саме треба дивитись по повітрю. Власне, застосування цих комплексів по землі, по наземних цілях, ну, це неприродньо для цього комплексу, він для цього не призначений. Але і С-300, і С-400 можна використовувати як балістичну ракету, фактично, так, точність там не є такою, як бажаною, так, для окупантів, тому що чим далі комплекс знаходиться від пуску до потенційної точки ураження, тим збільшується його неточність. Якщо десь 50 кілометрів, 60, ще можна там розраховувати, що вони десь попадуть. А якщо вже б'ють із відстані 150, то точність буде цього комплекса, ну, сумнівною, так. Тому окупанти інколи застосовують, ви бачите, ракети С-300 дуже часто, не інколи, а дуже часто застосовують в Харківській області, в Дніпропетровській та в інших, на Запорізькому напрямку. Таким чином ракети часто влучають в житлові будинки, ну, власне, по цивільній інфраструктурі. Що стосується С-400, дальність його більша, ніж С-300, і це дозволяє застосовувати цей комплекс з території Росії і досягати саме міста Києва.
А наскільки актуальними тут зростає актуальність F-16 в цьому контексті? Ну, F-16 завжди актуальний. Це багатофункціональний літак, багатоцільовий, який може виконувати ряд корисних функцій і долати, знищувати ППО противника. А С-300, С-400 – це ППО саме противник, маючи на озброєнні протирадіолокаційні ракети, ну такі як, скажімо, АДЖМ-88 «Харм», цей літак може знищувати комплекс безпосередньо там, де він знаходиться. Тобто проти ракет, звичайно, він нічого не зробить, а знищити комплекс цілком по силах. Сьогодні «Харми» застосовують «Змігів», так, наших «Міг-29», застосовують по засобах ППО противника, але з F-16 ця ракета буде в рази ефективнішою, саме в рази. Тому і потрібен літак для того, щоб захистити і від зенітних ракетних комплексів, ну і від літаків, які скидають на наші війська, керовані авіабомби. Ну і також завдання ударів по наземних цілях теж буде корисним. Отримання F-16 Україною залежить, зокрема, і від швидкості навчання наших пілотів. Про це тиждень тому казав президент Зеленський. Днем раніше в розмові із президентом Франції Макроном він говорив про другий етап підготовки наших льотчиків на базах у Франції. Поясніть нам, що собою представляє цей другий етап, як довго він триватиме, і чи буде ще третій, чи це вже буде фінальна стадія? Ну, тут дуже довго пояснювати про етапи. Я, чесно кажучи, не розумію зараз, які там, про який етап іде мова, тому що в кожній країні, де навчаються зараз і пілоти, і наземний персонал, проходять різні етапи підготовки. Ми найперспективніший напрямок підготовки – це, зрозуміло, що Данія. Саме туди поїхали наші пілоти першими, перша група, перша хвиля наших пілотів, які опановують зараз уже винищувачі у небі. Інші країни, які нам надали майданчики, такі як Велика Британія, такі як Франція, такі як... Не будемо всі перелічувати, я думаю, що не потрібно цю інформацію знати ворогу, але країн дуже багато у складі авіаційної коаліції. Вони, власне, мають навчати наших льотчиків і наземний персонал, підкреслю, відповідно, у кілька етапів. Це будуть етапи і мовна підготовка, потім вивчення авіаційної термінології. Це потрібно надзвичайно серйозно вивчити нашим військовим інженерам, які будуть обслуговувати літаки. Це технічне обслуговування. Потрібно вивчити все достеменно, як це називається, як його правильно експлуатувати і так далі. Ну і головне, що будуть ще робити військові інженери, це програмувати озброєння. F-16 та інші західні літаки озброєні високотехнологічними боєприпасами. Це крилаті ракети, авіаційні ракети, керовані авіабомби. Кожен цей боєприпас потрібно чітко програмувати на ціль. Тобто він має уразити ціль з високою точністю. А це теж певна наука, і треба це все опанувати. Тому от будуть от такі етапи підготовки на різних майданчиках, в різних країнах в рамках нашої авіаційної коаліції. Чому розпитую так за терміни і за кількість цих етапів? Тому що, принаймні, якщо цей пункт буде виконаний, то про який час надання нам цих літаків може йтися? Ну, бачите, всі хочуть якомога швидше. Ми хочемо, всі хочуть. Вся країна, весь світ цивілізований хоче, щоб швидше наступив цей день, коли ефки вже з'являться в нашому небі. Дуже непросте питання, і ніхто вам точних термінів, я думаю, назвати не зможе, хіба що приблизні. Ви ж бачите, різні заяви політиків і українських, і військових з різних країн світу говорять про різні терміни підготовки. Чому так? Тому що ми робимо це все в екстреному режимі. Жодна країна світу не має такого досвіду, як Україна, щодо перенавчання, підготовку, приведення інфраструктури до тих стандартів, які є в натівських країнах, у надзвичайно короткі сроки. Мова йде про перенавчання на літак для пілотів 2 роки стандартний. Я зрозуміла. Пане Юрію, вимушена вас перервати, тому що о 9-й традиційно ми вшановуємо пам'ять загиблих. Я вам дякую за вашу розповідь, як завжди цікаво. І до нашого ефіру доєднався Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил ЗСУ.